24 жовтня відбулося засідання постійної депутатської комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації. Розпочали його о 9-й традиційно вшануванням пам'яті загиблих захисників хвилиною мовчання. Порядок денний містив понад 30 проєктів рішень. Першими депутати розглянули ті, що стосувалися передачі в оренду двох об'єктів комунального майна. Перший – це будівля колишньої школи на вулиці Незалежності, що нині перебуває на балансі міського управління освіти, молоді та спорту, а інший – в комплексі будівлі на балансі будинку дитячої та юнацької творчості. Обидва проєкти рішень присутні члени комісії погодили одноголосно. Також не виникло дискусії і під час обговорення питання щодо закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти міста. В зв'язку з тим, що у нас відбулася реорганізація закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти, є необхідність змінити територію обслуговування. Крім того, всі назви по територіях обслуговування ми змінили на нові. Користувалися реєстром економічних об'єктів, посилання на яке є на сайті Смілянської міської ради. Рекомендувала комісія і передати два піаніно зі Смілянського дитсадка для музичної школи. Низка проєктів порядку денного засідання комісії стосувалася і внесення змін до програми забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спинально-м'язову атрофію на 2022-2025 роки та виділення одноразової матеріальної допомоги жителям Сміли, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Загалом робота комісії цього дня була злагодженою і продуктивною. Проте остаточне рішення прийматимуть депутати на сесії Смілянської міської ради, що попередньо запланована на 30 жовтня.